Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами синоптик Едуард з передбаченнями на 14 травня. Брати парасольку чи потрібні окуляри від сонця? А може час діставати віяло? Зробите висновки вже за мить. 14 травня у Дніпрі багато сонця і трошки хмар. Вранці плюс 13, вдень повітря розігріється до 22, увечері 16 градусів тепла. Атмосферний тиск у межах норми. Геомагнітних збурень у прогнозі я не бачу, а от із активним сонцем граєтеся обережно. Ультрафіолетовий індекс високий – 6. Раджу вам не перегріватися і пити достатньо води. Торговельна марка H2O – гідний варіант. Це чиста, природна вода із безкоштовною доставкою. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі прагне панувати південний вітер. Трохи сердиться, що не дають волі. От і влаштовує пориви до 14 метрів за секунду. Але є в цьому і перевага. Хмари від нього заховаються і сонечку на небі вільно. Вранці плюс 13, вдень 22 градуси тепла і ввечері плюс 18. У Кривому Розі та Жовтих Водах свіжий південний вітер до зграйки хмарин залицяється. Тож день ясний, теплий і без опадів. Вранці плюс 13, вдень 23 градуси тепла, а ввечері до плюс 16. У Кам'янському, Новомосковську і Павлограді так само сухо, сонячно і малохмарно. Вранці та ввечері плюс 15-17, вдень 22 градуси тепла, атмосферний тиск у межах норми. 14 травня за старим стилем – перше. Свято Веремія Запашника. Наші предки тільки зараз починали посівні роботи. Прощалися з весною, бо попереду чекала спека і виснажлива літня робота в полі. Давні землероби вірили, що саме 14 травня пророк Веремія запрягає на небі свою колісницю і допомагає тим, хто його правильно просить. Але в цей день треба бути скнарами. Нікому нічого не позичати і з дому не віддавати. Але нашим предкам на позики і часу не було. Всі починали сіяти. А ще з 14 травня пов'язано багато прикмет. Зіпсувалась погода до суворої зими. Хід сонця безхмарний до спекотного літа. Мурахи метушаться в мурашнику, наступний місяць буде дощовим. Хто б міг подумати, що в 21 столітті мурахи будуть моїми конкурентами? З вами був синоптик Ед. До зустрічі на 9-му.